Почали. Включаємо шланги. Кришу відкриваємо. Бажано голову чуть вивернути, щоб був кращий доступ. Відкриваємо петлі. Ця штучка тримає зараз. Опускаємо фартух. Фартух опускаємо, щоб не пошкодити стопи, повороти. Так. Нажимаємо тут чарівну кнопочку. Тут відтягуємо. Там падає. Гачок відпустило. Так. Раз. Два, три, побігли. Відкриваємо двері. Так, і почали. Заводу шину. В моєму випадку включаємо дальні. Тримаємо чуть-чуть кнопочку, привід. Все. Привід пішов. Даємо трошечки обертів. Світиться ПТО, значить, працює насос. Так, чарівну коробочку відкриваємо. Є кнопочка червона, відщолкуємо її, і пульт. В цю сторону буде вдома всередину затягувати, в іншу сторону випихати з машини, з прицепу. Все, процес пішов. Ну, от якось так. Кришу не показую, як відкрити, там ясно і так, як її відкрити. Незручно телефон тримати. Ну, от якось так воно виглядає. Все, зараз пускаємо ручник, щоб трошки відпихало. Так, поки ми готуємо їсти, машинка розгружається. І помаленьку від'їжджає сама. Процес іде.
Машинка котиться. Знімаємо зручника, щоб вона всі могла спокійно від'їхати. Якось так. Зверху виглядає приблизно так. Так. Криша скручується за допомогою тут ключа. Зараз пішов. Вигляд зверху кабіни. Площадка. Так.